Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Сквер імені Степана Бандери почали облаштовувати в Хмельницькому. За словами начальника відділу з благоустрою міста, управління житлово-комунального господарства Тетяни Цип, проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт пішохідної зони та облаштування скверу на перетині вулиць Зарічанської та Бандери розробили торік. Вартість проекту – 7 200 000 гривень. Обидві фірми – розробника та підрядника з Тернополя. Там буде облаштована ділянка бруківкою, висаджені певні дерева, проведене зовнішнє освітлення, зроблена екопарковка і, в принципі, виділена ділянка, де буде така зона відпочинку з лавами, з постаментом для майбутнього пам'ятника. За словами Тетяни Цип, сам пам'ятник у вартість робіт не входить. Завершити облаштування та ввести об'єкт в експлуатацію планують до кінця цього року. Проєктантами передбачено вже розташування на таких ділянках достатня кількість смітників, яких передбачені для роздільного збору сміття. Вони йдуть, скажімо так, згруповані 4. Вони, можливо, можуть навіть і виготовлятися одразу монолітними. І одразу ж передбачені для пластику, для паперу, для скла і для харчових відходів. З 9 години ранку до 7 вечора працюватиме в обласному центрі влітку екобус. Цього разу на утилізацію здавали небезпечні відходи жителі мікрорайону Виставка. Відповідно до графіку, екобус знаходився біля Сілістри. Подробиці далі у сюжеті. Андрій Гнап проживає у Хмельницькому на проспекті Миру. Приніс дати батарейки, лампи. Накопилися в мене і бабусі моєї. От я думаю, що треба їх було не викинути, а віддати на зберігання, а потім на подальшу утилізацію, тому що це небезпечні відходи. Чоловік каже, зручно, що нині екобус працював у його районі проживання – на Виставці. За годину з 9 ранку вже 10 осіб здали на безпечні відходи. За першу годину вже було приблизно чоловік 10. Приносять лампи, батарейки та розпобутову хімію. Також відпрацьовану електротехніку принесли сьогодні багато вже. Хмельничани приносять лампи, батарейки, акумулятори, електричне та електронне обладнання, термометри, фарби, відпрацьовані фільтри, миючі засоби старої. Усе, що у звичайний смітник викидати не можна. Деякі люди приносять вже сортоване, тобто кожне в окремому пакетику. Деякі, це більшість людей, приносять це в одному пакетику. Тому в нас велике прохання, щоб люди хоч трохи сортували це. За словами Євгенії Смолієнко, у літній період екобус працюватиме з 9 ранку до 7 вечора. Наступна зупинка згідно графіку буде у п'ятницю, 10 травня, біля магазину «Сільпо», що на вулиці Шевченка. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини «Поділля Центр». Виставку портретів планують влаштувати два подільських художники – Олексій Нагорний та Олександр Тихончук. Як хлопці готують матеріали та над чим зараз працюють, бачила Тетяна Ворожцова. На мольбертах два портрети. Це роботи Олексія Нагорного. Він малює з дитинства. Каже, захоплення дитячими розмальовками у дорослому житті переросло у професію. У портреті, на його думку, найважче передати емоції. Складніше всього передати погляд, напевне, тому що зробити схожі черти лиця – це не так складно, а от передати погляд і живність в очах – це майже найскладніше. Пригадую, коли навчався в училищі, більше захоплювався графікою. Я портрети робив, тварин малював, навіть пейзажі іноді малював карандашом. Також ми робили на образотворчому мистецтві різні вироби. Потім перейшов на олію, почав писати пейзажі, портрети. Найважливішим вважає правильне освітлення. Каже, інакше можна людину зобразити некоректно і не схоже. Щоб не було лице засвітлене прямо спереду, треба обов'язково тільки з одної сторони світло, щоб було, щоб виділити світлу частину лиця від темної. Так виділяються окремі риси лиця кожної людини. Самі основні риси лиця я стараюсь зробити за 5-10 хвилин на окремому листі, карандашом, олівцем. І ми можемо в короткі строки за годину чи дві навіть в кольорі передати хороший портрет.
Друг Олексія, з яким вони разом навчались в художньому училищі, Олександр Тихончук у більшості пише портрети. Є серед його робіт подільські митці, а є актори-спортсмени. Хлопець займається бодібілдингом. За характером не говіркий. На питання, чому зображає саме зірок, таких як, наприклад, Шварценеггер, відповів. Ну, так як я займаюся цим спортом, то мені цікава така тематика малювати бодібілдерів і різних акторів. Бо люди їх знають і знають, чи є похожі вони. Олександру до вподоби яскраві кольори. Він малює як зі світлин, так і з натури. Завжди малював однокласників з натури, зарисовки різні, там поетів, Шевченка, Лесю Українку. Ходив на гурток, ми там аплікації різні займалися. І потім прийшов ще до одного вчителя, звати Олександр Борисович, то в нього вже почав підніматися на рівні вище. Малювали натюрморти, пейзажі, стіну розмальовували в школі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!